Облаштували кімнату для тимчасового перебування вимушених гостей. У залі роздають одяг та харчі. Окремі приміщення виділили під склади. Так, молитовний дім Євангелійської церкви Спасіння в Ужгороді перетворився на центр гуманітарної допомоги. А її члени задіяні у роботі практично цілодобово з першого дня війни. Сортуємо речі, курточки до курточок, дитячі, чоловічі, жіночі, щоб могли прийти і собі вибрати, що їм потрібно. Окремий склад є з продуктами харчування, теж все посортовано і видається людям, які потребують, біженцям наразі. І іноді ми допомагаємо навіть своїм людям, цим городянам, які тут проживають, які залишились без роботи, навіть і їм допомагаємо іноді. Молоко, макарони, крупи, консерви – найбільш затребувані нині продукти. Наразі мають усі товари першої необхідності, які потрібні нужденним. Пастор церкви, він в день по два рази їздив за кордон, привозив продукти харчування, щоб ми могли забезпечити переселенцям. Співпрацюючи з іншими організаціями, ми почали завозити гуманітарну допомогу. Люди приходять, ми роздаємо. Прихисток ми даємо тільки на 2-3 ночі людям, які виїжджають за кордон. Ми їх консультуємо про те, як можна перетнути кордон і куди вони можуть йти далі. Допомагають не тільки матеріально, а й духовно. Адже люди, що прибули з гарячих точок, потребують психологічної підтримки і душевного тепла. Долучився до цього і військовий капелан. Розказують про жах, який просходить в країні, в нашій країні. Краще більше слухати, обіймати і розділяти, якщо це горе, горе. І дуже постаратися треба, щоб людину якось перенаправити з цієї точки зафіксованого горя, перенаправити трішечки, що є для кого жити. Приваємо серця, душі для людей, щоб Господь їх обігрів. Так невеличка релігійна громада об'єдналася, аби разом зробити все від них можливе для допомоги потребуючим, адже горе спільне на всіх.